Це українська хата з соломяною стріхою. Така стріха не відрізнялася особливою довговічністю чи надійністю, але завдяки своєму зовнішньому вигляду стала справжнім символом українського народу. А це дах з бітумною черепицею від Аквайсол. Він і сучасний, і довговічний, і красивий, і доступний кожному. А ще він має широку гаму кольорів, легко монтується та має гарантію до 50 років. Аквайсол – краса і довговічність доступні кожному.